Ну, а ми продовжуємо наш ефір. Армії радіоелектронної боротьби та роботів невдовзі будуть в Україні. Їх створення анонсують у Міністерстві цифрової трансформації. Відомство має намір масштабувати успішний досвід у сфері БПЛА на інші напрями військових інновацій, запрошує до співпраці команди, які можуть допомогти технологічно підсилити фронт. Нагадаю, раніше Кабінет міністрів виділив цьогоріч 40 мільярдів гривень для інвестування в українське виробництво безпілотників. Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки і технологій України, міністр цифрової трансформації разом з нами. Вітаємо. Вітаю. Пане Михайле, на платформі United24 розпочався новий збір коштів. Розкажіть подробиці, за якою програмою і яку суму плануєте закумулювати? Да, United24 разом з Монобанком «Повернись живим» запустили новий збір на 10 тисяч FPV. Це БПЛА, які дозволять зараз підсилити наш фронт. І в чому є там унікальність цього збору? В тому, що ці FPV, вони всі будуть потім укомплектовуватися вже після того, як будуть в Україні боєприпасом і відразу передаватися на фронт. Тому це така важлива підтримка. Потрібно 235 мільйонів, 178 мільйонів на закупівлю самих БПЛА і інші гроші. Це для того, щоб виробити боєприпас. Тому збір активно стартував, вже 10 мільйонів зібрано. І поки наші виробництва масштабуються, поки будуються лінії виробництва, паралельно є можливість зараз закупити швидко ці БПЛА і привезти в Україну. Важливо, тому що з 1 вересня змінюються правила певні в Китаї і щодо комплектуючих. І зараз потрібно купувати все, що можна купити, і тому будь-яка підтримка, вона важлива. З бюджету, і з різних благодійних фондів. І це такий спільний проект, він також є важливим об'єднуючим. Абсолютно вірно. Тому закликаємо долучатися до подібних проєктів. Хочу згадати і також інший не менш успішний, не менш масштабний проєкт в рамках програми «Армія дронів». Ті ударні роти БПЛА, які були сформовані, зараз же ж виконують завдання на передовій. Які результати можете озвучити, пане Михайло? Да, тільки за минулий тиждень роти ударних дронів, які якраз фінансуються через державну програму «Армія дронів», знищили більше 113 одиниць ворожої техніки. Це тільки мальовано 113 одиниць. Насправді одиниць техніки набагато більше і живої сили окупантів. І ударні роти продовжують розвиватися, і підрозділи окремої Нацгвардії, і Служби безпеки України також продовжують розвиватися. Тобто сьогодні така дія, певна організаційна структура в рамках Сил оборони, яка дозволяє використовувати максимально ефективно БПЛА. І в цьому році був безпрецедентне фінансування сфери БПЛА. Ми зробили дуже багато для дерегуляції цієї сфери. На сьогодні можна сказати, що умови для виробництва в Україні точно одні з найкращих в Європі, можливо, і в світі. Тобто найнижчі податки, відсутні різні дозвільні документи. Тобто ми максимально це стимулюємо, вже більше ніж 100 разів збільшено фінансування до кінця року, фінансування виробництва БПЛА. До кінця року буде ще трошки більше, якщо порівняти з минулим роком. Але все одно цього недостатньо, тому що сьогодні БПЛА дозволяють бути і артилерією більш влучними, і кожен дрон він має потенціал зберегти життя конкретному військовому. Тому, знаєте, я тут прийшов до такого висновку, що БПЛА нам буде достатньо тільки тоді, коли ми будемо років як 10 стояти на наших кордонах 91-го року. І тоді можна сказати, що БПЛА достатньо. Поки що нам все одно недостатньо БПЛА, все одно потрібно збільшувати фінансування, все одно потрібно робити більше для того, щоб ми могли виробляти в Україні більше дронів різного типу. А про достатність хочу уточнити, знову ж таки, ваші слова, якщо будемо і коли будемо стояти на кордоні 1991 року, достатність для чого? Для оборони? Достатньо з точки зору виробництва. Да? Тобто я тут як урядовець ставлю цілі якраз, щоб достатньо було силам оборони БПЛА. Ми бачимо зараз, ми допомагаємо там з Генштабу, з силам оборони взагалі аналізувати, наскільки там достатньо декотре БПЛА.
і бачимо, що все одно недостатньо. Потрібно більше навчати пілотів. Ми там, наприклад, 10 тисяч вже навчили завдяки 26 школам, але зараз запустили навчання ще 10 тисяч пілотів. Окремо там центри певні Збройних сил навчають. Тобто потрібно по кожному напрямку, від виробництва до навчання, до зміни доктрини застосування, як ефективніше застосовувати БПЛА. Потрібно все це виводити ще на новий рівень. І ви правильно сказали, що ми зараз працюємо над запуском проєкту «Армія РЕБУ», тому що чим більше БПЛА, чим більше Росія виробляє БПЛА, тим більше з'являється радіоелектронної боротьби. І кількість потрібно БПЛА потрібно перетворювати в якість БПЛА. Для цього потрібно захищатися від ворожих БПЛА, розуміти, як протидіяти російському РЕБУ. І якраз зараз ми разом з силами оборони займаємося цією концепцією покращення РЕБУ в наших збройних силах. Це цікаво. От в контексті того, що ви говорите про поступ, який є в розвитку безпілотників, безпілотних літальних апаратів, ви сказали, що це технологічна революція. А чи можна говорити про технологічну перевагу над ворогом? Потрібно дивитися по різним ділянкам. У нас, скажімо так, у нас є певні організаційні переваги по застосуванню, там, про що ми не можемо говорити там в ефірі, але там з точки зору розвідку, ситуаційної обізнаності, технологій, які використовуються, є певні переваги. Але якщо говорити, наприклад, про такий різновид БПЛА, як ланцети, то у Росії є перевага в цьому напрямку. І зараз це задача, яку ми намагаємося вирішити, і ми точно вирішимо, і ланцетів через деякий час у нас буде більше. Тобто відбувається певна технологічна боротьба в залежності від ділянки фронту. І тут потрібно кожного дня приймати рішення для того, щоб перемогти в цій технологічній війні. Тому що, по суті, ця війна перетворюється на війну інженерів, де чим краще ти розробляєш БПЛА, тим більше він там служить Збройним силам, тим легше його використовувати. Чим дешевше ти робиш, тим більше є змога їх закупити. Тобто дуже важливо зараз на технологічному фронті робити певний такий прорив і найголовніше не зупинятися. Пане Михайле, до цього нового проєкту «Армія РЕБУ», про який ви розповідали, так, ну і в принципі до всіх, напевно, можна сказати, проєктів, якими керуєте, ви запрошуєте команди, які можуть допомогти технологічно посилити фронт. А як ви взагалі оцінюєте темпи масштабування досвіду на інноваційні проєкти в військовій сфері? Ваш заклик до технологічної мобілізації був почутий? В минулому році тільки 7 компаній, які виробляють БПЛА, могли продавати державі дрони. Тобто вони пройшли там всі кола бюрократії. Сьогодні це вже майже 50 компаній, до кінця року буде 70. Взагалі ми налічуємо близько 200 компаній, які займаються розвитком тільки БПЛА. Багато десятків компаній, які займаються РЕБом. Ми зараз систематизуємо в напрямку РЕБу. Є компанії, які почали виготовлювати роботизовані технології, там автоматизовані турелі, які там наводяться по звуку, або віддалено керується кулемет. Тобто технологій стає все більше. Ми для цього запустили проект Brave One. Тобто це така платформа єдина, де є можливість залишити заявку, наприклад, якщо у вас є ідея або стартап, і ви можете отримати грантове фінансування. Наприклад, тільки там за останній місяць вже 225 тисяч доларів було просто грантами видано для маленьких підприємців, стартапів в напрямку технологічних компаній. І там я ставлю задачу команді масштабувати цю цифру і більше інвестувати в мілітарі тек стартапи. Тобто держава повинна перетворитися в венчурного інвестора. Ми повинні допомагати мілтек стартапам і точно буде десь технологічний прорив, який може змінити ситуацію на полі бою. Тому така платформа, як інституція, є. Збільшується фінансування і дерегуляція відбувається по напрямку розвитку БПЛА, формується концепція РЕБУ, пілоти навчаються, але потрібно ще більше цього робити, бути ще більш активним, акумулювати всі сили і більше об'єднуватися. Чим більше дронів і технологій, тим менше ми втрачаємо найголовніше, наш людський ресурс, який потрібно зберігати. Абсолютно. От ви говорите про стимулювання стартапів з розробки дронів, безпілотників. Правильно ми розуміємо, що змінилася державна політика і тепер перевага надається приватному виробнику, а не, наприклад, державному Укроборонпрому? Ми рухаємося паралельно і, напевно, це правильний такий шлях, тому що там зараз і міністр Камишин багато робить напрямку розвитку там вітчизняного виробництва через Укроборонпром.
і держава намагається там запускати багато нових проєктів. Якщо наша команда більше фокусується на відкритті ринку і створення найкращих умов для приватного сектору. І тому ми там підтримуємо багато компаній, де постійно спілкуємося, що ми ще можемо зробити для того, щоб у них були найкращі умови. Тому потрібно рухатися паралельно і робити все можливе для того, щоб різними шляхами досягати цього результату. А в цих компаніях переважно працюють наші українські інженери чи є і іноземці? Я знаю тільки українців, які працюють в компаніях. Ми бачимо, як деякі компанії там починають масштабуватися з 15-20 людей до 300-400 або 500 людей. Тобто відкриваються в різних регіонах, в різних містах. Є певний такий технологічний бум. Тобто мені здається, що там уряд повинен кожного дня задавати питання, що ми можемо ще зробити для того, щоб у нас були найкращі умови для того, щоб найкращі в світі підприємці, українські підприємці могли виробляти продукт, який буде змінювати ситуацію на полі бою. І досвід Першої світової війни, Другої світової війни, він підказує, що сьогодні робити. Тому, наприклад, ми там прибираємо мити на комплектуючі, збільшуємо маржинальність цього бізнесу, щоб люди могли вкладати гроші в R&D. І тоді ми бачимо реальну локалізацію виробництва, що починаються деякі комплектуючі вироблятися в Україні. Ми бачимо, що починають з'являтися інновації. Потрібно відкривати можливості для бізнесу і максимально швидко надати зворотній зв'язок з фронту. Ось цей замкнутий цикл він повинен 24/7 працювати. Тому що та антена, яка сьогодні працювала, завтра вона із РЕБу вже може не працювати. І потрібно її шукати або виробляти. І це постійна боротьба і постійні такі перегони. Пане Михайло, давайте далі про наш цифровізаційний поступ, так би мовити. Нещодавно в дії, знаємо і слідкуємо за цим, запустили новий проєкт, яким прибрали корупційну схему в отриманні кваліфікації для моряків. І тепер вони можуть це робити без необхідності платити хабарі чиновникам або ж там приватникам-посередникам. Які ще цифрові зміни відбулися останнім часом? Да, зараз ми запустили послугу, ми її поновили, а її зробили автоматичною. Послуга по зміні місця реєстрації для жінок і дітей. Зараз працюємо для того, щоб запустити і також для чоловіків, тому що є там певні законодавчі обмеження в зв'язку з воєнним станом. Але зараз ми знайшли шлях, як запустити для всіх цю послугу. І, напевно, там важливо, ми зараз працюємо над разом з МВС, з міністром Клименко, над тим, щоб запустити перереєстрацію авто через Дію. Для того, щоб там десь прибрати взагалі офлайн центри МВС. І для того, щоб громадяни отримували якісний сервіс, це також послуга, яка там має антикорупційний ефект, і вона масова, і вона буде досить зручною. Також працюємо над шлюбом онлайн. Нещодавно прийняли постанову про там розвиток послуг «Є-малятко», яка вже працює в Україні. Тобто у нас по кожному напрямку є певний прогрес, і ми продовжуємо розвивати Дію, продовжуємо боротися в кіберпросторі, тому що це ж також великий напрямок, який нікуди не дівся. Тобто постійні атаки, ми відбиваємо ці атаки, посилюємо кіберінфраструктуру нашої країни. Хочу нагадати, що у нас не було і немає жодного витоку якоїсь сенситивної інформації. Тобто на кіберфронті ми достатньо успішні і встигаємо навіть через IT-армію контратакувати. Тому в цифровому напрямку, в напрямку послуг все активно також розвивається. Ну і нам слід нагадати нашим телеглядачам, що триває збір коштів на дрони для прикордонників. Вони, ці апарати, вже виконують свої бойові завдання, але збір коштів не спиняється. Можете бачити QR-код у правому верхньому куту нашого екрану. Дякуємо вам за те, що були з нами. Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій України, міністр цифрової трансформації.